Усім привіт, які вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Натала Кірс, і ми сьогодні влаштовуємо теревені про восьмий тиждень танців з зірками, про Катюшу, Хіхотюшу. Поки на розслабоні, на чилі, поэтому можна зараз півку качатися. І так чисто. Фізуху набирати. І не лише Катюша, Чорний Лебедь, Хіхотюша, восьмий ефір у танці зірками, але й її колеги всі такі на чілі, на розслабоні. Від ведучого не звучить слово драма. Найдраматичніший ефір. Легесенько, яскраво зливаємо дівчат. Вриваємося у сенсаційні заяви. Шлях би трафив та адреналіну моніторі. Шоу «Танці зірками» тривають, я повертаюся до паркету з великим величезним боком, тому що багато інформейшену назбиралося за тижні відсутності мене на ютубчику із оглядами на шоу «Танці зірками». Знаєте, лідери стають аутсайдерами, а ми вже починаємо пускати і капати сльози за те, що фаворит Каднай може покинути шоу. І так дуже довго протрималися 8 тижнів без коронавірусу. І після традиційного номеру відкриття на паркет виходять ведучі, наша улюблена Іванка разом із Горбуновичем, де Іванці так і хотілося багацько накапати валеріаночки, тому що нервішки як дуба хитують. Так і виникало бажання прибігти до павільйону на ВДНХ і підставити їй лавку, тому що ось-ось і впаде. Не волнуйтесь, до Іванка, кінець вже близько. А ми з вами переходимо до танцюючих зірок. Оля Харлан, Дмитро Дікусар, до них доєдналася Анна Різадінова, той самий шпагат. Трійка зірок, так там усі вже зірки, станцювали на паркеті румбу, історію Бондіан, актуальна на сьогодні тема вибухів та відліку. Але знаєте, якщо подруга має бути капку менш симпатичнішою за тебе, чоловік симпатичніше на 1% за мавпу, то Різадінова і Харлан на її фоні просто гейм овер, розгубилася і помітна втома, а драбина в кінці номеру була зайвою. Позаяк через постановку номеру і так герої ніць не встигали. А за такі танцюльки тріо отримало 9-8-8. Дякуємо, Анна, що ти завітала на паркет. Танці зірками завжди готові допомагати втілювати твої мрії. Танцювати із Дікусаром. Наступна трійка, і це шок для мене, поза як вони не виступають останніми, так як там буде ще заява від того, хто з імунітетом, Каднай, можливо, покине проект «Танці зірками», Меловін, Ліза Русіна та Ілона Гвоздьова. Як частенько вона приходить на «Танці зірками», а цього разу прийшла щось комусь доказувати. Не тямлю, для чого Ілона доказувати Гвоздьова після коментарів під публікацією дружини Войтенка повертається на реаліті-шоу, якому не варто довіряти. І варто вам внизу знайти посилання на їхній танець і передивитися візитівку, так як там вираз обличчя Лізи Русіної заслуговує топ уваги. Глаза дикі! Як Ілона Гвоздьова на паркеті змогла допомогти Мелові та Лізі Русіні? Загубили, закупали і так не фантастичні рухи Меловіна. Якщо Ілона прийшла щось доказати, то вона доказала, що зухвальство карається гірко. Та як поведінка Ілони Гвоздьової шоу «Танці зірками» для мене це 100% викаблучування. Бути половину танцю на першому плані, вертіти хвостиком, замкнути Меловіна, зірку у клітці, танцювати не з ним, а з партнеркою довше. І я би навіть сказала, що більше часу вона приділяла уваги своєму кубкові, щоразу із ним припхається і хізується. Для чого? І пара отримала найнижчі оцінки за це тріо, три сімки. Файно звучить, але не для Меловіна.
Від сумненького перейдемо до веселішого восьмого ефіру шоу «Танці зірками». Олександра Заріцька, Олександр Прохоров та Юрій Мішков. Дякую вам за величезну кількість коментарів під моїм випуском, де я помилилася, що не Антон Нестерко, той, що АК Сергій для мене, відмовився від Олександри Заріцької, а це був Олександр Прохоров, якого запросили у тріо для контемпу. І тут різниця із попередніми постановками та акцент робиться на тому, що зірка Олександра, і вона не втрачає у цій трійці своє лідерство. Її не закинули у гроба та не закрили кришку, як мені сказала у бек-шоу Інна, мама Вірки Сердючки. Положіть вас в гроб і закрийте кришкою. Танець без зайвих витребеньок. І після такого файного, милого контемпу, так як контемп – лячне слово для багатьох пар, бояться його. Олександра Заріцька не залишила шоу «Танці зірками» без гучних сенсаційних заяв. Нещодавно в інтерв'ю Катерині Осадчі вона сказала, що знаходиться у стосунках і мало часу приділяє своєму партнеру через «Танці зірками». І я зробила висновок, що це не Юрій Мішков, але на паркеті восьмого ефіру вона заявляє, що на сьогодні її серце звільнилося для іншої людини, яка поруч. І під час цих слів її дуже міцно обіймає Юрій Мішков. З чого ми зможемо зробити висновок, що вони відтепер пара? І за що дякую Олександру Заріцьку, що Олександр Прохоров побоявся з нею бути у парі. А інша, та, що не танцює на паркеті, а у суддях сидить, думку гадала, а чому це про мене не будуть писати ЗМІ? Чому це Олександра Заріцька тут робить якісь заяви? Хтось рекламує свої концерти? Ляпну і я, і натякну, що я при надії. Такі слова сказала Катерина Кухар під час коментаря танцю Олександрі Заріцькій. Що, можливо, я така добренька, тому що я при надії, знаючи, як файно порається із українською мовою Катерина Кухар, можливо, вона і не це мала на увазі, але думаю, що саме цими словами натякає на третю вагітність. І восьмого ефіру вона була дуже хеппі, дуже добренька. Таке враження, що тест зробила перед прямим ефіром, а пара отримала 8-9-8. Ще один фаворит, улюбленець усіх глядачів та особливо шашливчик нашої ведучої, саме так вона його називає в Голдрумі, шашливчик Артур Лагай, Анна Артур Лагай, Анна Кареліна та прийшла на допомогу Яна Цибульська. Щитник! Будеш жарити шашлик з цього невеста, не забудь пригласити. Стиль їхнього танцю – це фрістайл, але тут я би хотіла звернути вашу увагу на небезпечну зону Артура Логая. Спостерігаючи за його участю у шоу «Танці зірками», за його нервовими зривами, за травмою ноги, за тук-тук по голові, якщо ви дивилися прямий ефір, ви почули цей звук. Він мені нагадує Халка. Такий весь добренький по позитивний, а коли дуже злий, то Монстр Халк. Рекомендейшн від мене для продюсерів. Від біди подалі. Дайте йому ту перемогу. Ну, я боюсь, що трапиться, якщо він наступним покине шоу або не виграє цей сезон. Привіт, смертники! Про Артура поговорили. Яна Цибульська прийшла допомогти парі. Вони затанцювали на паркеті сексуальний фрістайл. І подібну постановку номеру із такими червоними стрічками я вже пам'ятаю, що у «Танці зірками», на жаль, не знайшла на Ютубі, тому що деяких сезонів вже немає. Чи видалили, чи закрили. Де вони поділися, не знаю, десь у корзині. Але пара за такий червоний ледве змогла розгледіти тих героїв в такому світлі. Зараз ви це бачите історії на своїх екранах. Вони отримали оцінки 9. 10-9. За що? Ще один фрістайл на паркеті буде від Костянтина Войтенка, Роксоляни Маланчук. І на допомогу прилетів, не вдалося у холостяжці, буду танцювати на паркеті. Макс Єжов. Привітики! Коміки. Не знаю, за яким принципом підбирали партнера для тріо, тому поза як Костя, Роксоляна, Макс.
але головна фішечка, перчинка участі Костянтина Войтенка у шоу «Танці зірками» – це, як говорить ведучий, зустрічайте Костя Войтенко та його сім'я. Від проблем у сім'ї Костя занурився у роботу у шоу «Танці зірками» на паркет. І паркет додає ще більших проблем. 11 жовтня його дружина Валентина, і це показували попередньо ефіру, її публікації, зробила допис у Інстаграмі з наступними словами. Мене злить і обурює, що про мене брешуть у прайм-тайм на національному телебаченні. Сценаристи, продюсери шоу і мій чоловік. Мене злить, що я брешу вам вже півроку, а точніше не домовляю. Сьогодні якесь паршиве состояние. Написали кучу всього. Ну, це було, в принципі, предполагаємо. І вся історія продовження її публікації полягає у тому, що конфлікту між нею та Костянтином немає через паркета її неучасті у шоу «Танці зірками». Їхні проблеми особистісні почалися до початку шоу «Танці зірками». І вони роз'їхалися не більше, аніж півроку. Некоторі колеги, звісно ж, не вміють внимательно читати текст і написали, що ми от тут. Уже полгода не живем вместе, но это не так. Мы не живем вместе только пару недель, как? Три недели, не помню. Але повертаючись до свята, до шоу «Танці зірками», де перш за все має панувати свято, запалюйте бенгальські вогні, але не запалюйте емоцію стресу у зірок. Костя Войтенко, Роксоляна Маланчук, Макс Єжов із тріо стали квартетом. Для свого номеру вони запросили ще й Ольгу Фреймут. І всі разом на паркеті влаштували якусь рожеву феєрію, танцювальний мюзикл. Класно, круто, але для того, аби віднайти Костю у цій балаганній мішурі, мені потрібна була лялька із серіалу «Гра кальмара». Де Костя? Ось таке питання у мене виникало під час їхнього танцю. І Ольга Фреймут, як так ти впустила, що твої дівчата такі невиховані і засліпили наших суддів своєю підтримкою та розчепіркою? Що ж таке вони побачили під сукенкою Кості Войтенка? Чому хоче стерти собі пам'ять Макс Чмерковський? А за танець квартет отримав 9-9-8. Тише їдеш, далі будеш. І на завершення восьмого ефіру виходить на паркет, як би я сказала, не просто вийшла Євгенія Власова, Макс Леонов та прийшов на допомогу Дмитро Жук. Він повернувся. Раніше на шоу «Танці зірками» капку фривольності із стрипом влаштовував Сергій Мельник. Ну, для нього це ок, але Євгенія Власова і танцюльки перед суддями на столі, я би сказала, що великим козирем був стіл і завершення номеру, де величезного ефекту «Море води» додавала графіка. Але якщо і на початку дуже було багато зваблення, сексуальності та румби у даній трійці, я не забуду румбу від Анни Різядінової та Олександра Прохорова. Ну уж вибачте, ото була румба, ото була пристрасть. А за цей танець пара отримала 8-9-8. Тріо. Яка пара? Ну як ви тямите, восьмого ефіру на паркет не виходить Дмитро Каднай, позаяк у нього позитивний тест на коронавірус. Він вийшов лише на онлайн-зв'язок, аби сказати, що у нього коронавірус, він дуже жалкує, він хотів станцювати, все до дупи. Не знаю, як так, що має трапитися, аби вилікуватися за такий короткий термін та отримати негативний тест на коронавірус. Ну, ми чекаємо 9-го тижня. А восьмий ефір та цей сезон покидає пара Євгенія Власова та Макс Леонов. Дівчат таки зливають. Нічого, пацани, поїдемо з вітерком! Та-та-ра-та-ра-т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 а
Дякую вам, що ви до кінця пережили цей випуск про шоу «Танці з зірками». Обов'язково залишайте свої коментарі щодо оцінок суддів. Та, як для мене, вони не зовсім справедливі та чесні до деяких пар. Олександрі Зарізькій можна було поставити і вищі оцінки. А Меловіну пощастило із його фанбазою. Це очевидно. Якщо він постане на голосування, де будуть обирати судді, то результат ви знаєте. Хоча і Катерину Кухар таке відчуття, що хтось підкупив або залякав. Чесно, такі високі оцінки йому ставить. Ну, полюбився їй. Ну, знаєте, полюбився. Дякую. Вподобайка, роздовбайка. Мене звати Нателла Кірс, канал Кірс ТВ, усім підписникам привітики! Ой, сьорб. Хейтери, ви знаєте. Дудупи танецька Надя і дедупи ви.